Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Чорний день довжиною у місяць. Як Дніпро оговтується від ракетного удару по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога». Гроші зі смітника. У Дніпрі мешканці одного з будинків зробили станцію сортування сміття. Те, що раніше потрапляло на звалище, тепер продають. Посвідчення до Дня всіх закоханих. Нацгвардієць у Дніпрі зробив пропозицію руки та серця своїй коханій просто неба на даху. Про це та інше більш детально. Вже місяць Дніпро намагається оговтатися від жахіття, яке стало реальністю. 14 січня російська ракета забрала плани, спогади та життя. Тоді через трагедію в місті оголосили триденну жалобу. Однак від втрат серце крається й досі. Як пройшов цей чорний день довжиною у місяць? Як почувають себе постраждалі та що зараз на місці теракту? Далі у сюжеті. Місяць тому життя багатьох перевернулося з ніг на голову, а ще з півсотні обірвалося назавжди. Ребята, это нет подъезда. Просто нет подъезда. 14 січня, Дніпро, вихідний. Чи міг хтось подумати, що ця дата назавжди стане чорним днем у календарі? Поки невинні люди проводили свій святковий вихідний у колі сім'ї, друзів та рідних, клята ворожа ракета вже цілилася руйнувати будинок, долі та життя. Це перші хвилини трагедії, яка забрала у вічність 46 людей. А ще майже сотня з тяжкими пораненнями дивом врятувалася, як і 9-річна Мирослава. В момент вибуху дівчинка була на вулиці. Вона сказала: «Мама, я не вмію швидко бігати, я не змогла убіжати вдома». Вона пам'ятає, як он на неї падав, вона пам'ятає молодого чоловіка, який доставав її з-під обломків. І якраз всі балкони, всі вікна повилітали на її кімнату, на її диванчик. Не дай Бог би вона була в кімнаті, її б могло і не бути. Дівчинка вже місяць прикута до лікарняного ліжка. У неї перебиті ніжки. Окрім страху та нічних кошмарів, які почали переслідувати її після вибуху, Мирославі довелося перенести не одну болісну процедуру та вже кілька операцій. Але попереду ще довге лікування та реабілітація. У неї два переломи бідра. І рваная рана на ножці. Всі процедури робить, старається садитися, тяжело їй це дається, але психує, садиться. Майже три доби тривала рятувальна операція. Кожна її хвилина – ще одна надія зберегти чиєсь життя. Сотні пожежників, правоохоронців, комунальників, волонтерів та містян об'єдналися разом проти страшного горя. Однак збитки суттєві. Без даху над головою сотні дніпрян. Вщент зруйновано два під'їзди та близько дві сотні квартир перетворилися на пил та попіл. Пані Вікторія мешкає у будинку напроти. Її вікна виходять на ту саму багатоповерхівку. І весь місяць в голові жінки одне питання – чому? Чомуся саме цей під'їзд, чомуся родина. Ми спілкувалися з постраждалими. Дуже багато інформації, історії кажуть, що буквально би там 5-10 метрів, і, можливо, б не так багато людей постраждало, якби це там в ліс, на дорогу, кудись. Від цього дуже сумно. Стояти осторонь та давати горю поглинути себе повністю жінка не змогла. Відтак вже за декілька годин після трагедії рушила на допомогу в центр єднання. Його одразу після удару розгорнули в приміщенні комунального дитячо-юнацького центру. Хтось приносив продукти, хтось приносив теплі речі, ковдри, чай, хтось просто приходив для того, щоб надати свою допомогу. У нас був величезний список людей, які готові були просто приходити або розвантажувати, або відвозити. І така допомога не стала зайвою. Адже вже в перші години дніпряни прийшли за теплими речами та їжею. Продовжують звертатися за допомогою і досі. 2-3 тижні надходили люди, які постраждали, там вибити вікна, там незначні такі от поранення. А от четвертий тиждень почали приходити люди, які втратили своїх рідних. І для мене був четвертий тиждень
найтяжкий. Да. Всередині будинку, в який ще повернуться люди, щодня працює до 5 будівельних бригад. Ремонтники замінюють розбиті двері та вікна. Вже відновили 900 вікон та близько 500 ще на черзі. Вже є висновок експертизи. Ми отримали, согласно цього висновку, другий і третій під'їзди. Вони відновлюватися не будуть і не підлежать відновленню. Тобто перший під'їзд, він 99% того, що він буде жилим, тобто там буде продовжатися робота по остекленню окон. Як тільки завод віддасть нам окна, то 2 тижні ми їх встановимо. Говорять, час лікує. Але та біль, яку принесла ворожа ракета у Дніпро 14 січня, загоюватиметься дуже довго. Можливо, і все життя. Однак в такій миті ми повинні як ніколи триматися разом. Адже тільки об'єднавшись в одне ціле, зможемо подолати ворога. Дар'я Пшениша, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».Практично ночую на роботі. Так про перші робочі дні на посаді говорить новий очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Аби швидше увійти у курс справ, його будні – це зустрічі з керівниками громад та очільниками РВА, головними лікарями медзакладів, де лікують поранених захисників, наради з представниками правоохоронних органів. Відвідав голова УВА й один з дніпровських центрів надання адміністративних послуг, де записують до штурмових підрозділів гвардії наступу. Заяви приймають через кол-центри на сайті та у центрах адмінпослуг. Але саме до ЦНАП приходить найбільше охочих звільняти країну від окупантів. В лідерах сьогодні Кривий Ріг і Дніпро. У центральному теруправлінні Нацгвардії зазначили, за 10 днів мають через ЦНАП 700 звернень. Найбільше добровольців – від 40 до 50 років. Загалом маємо зібрати 9 батальйонів, визначений термін, але впевнений, що на території нашого регіону ми з цими термінами справимося гораздо швидше. І люди зараз, якщо спілкуємося, є з кого вибирати. Думаю, що це будуть справжні сини українського народу, з якими ми будемо забирати те, що дійсно належить нам. Половина ЦНАП Дніпропетровщини мають мобільну валізу для надання послуг населенню вдома. За допомогою міжнародних донорів до середини 2024 року планують закрити потребу громад у таких кейсах 100%. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У 2017 році наша область стала першим регіоном України, де запровадили новацію – мобільні послуги. І ми й досі утримуємо лідерство. Нині Дніпропетровщина має найбільше в країні мобільних кейсів для надання послуг вдома – 34. 7 з них на озброєнні ЦНАП з'явилися торік. Крім того, в області є 3 пересувні ЦНАП на колесах. Їх мають Криворізька, Софіївська та Межівська громади. Найбільш затребувані послуги на виїзді – соціальні послуги, як-то матеріальна допомога для ВПО, компенсація витрат за комуналку людям, які надали прихисток переселенцям, а також реєстрація місця проживання, оформлення пільг та субсидій, отримання витягу про земельну ділянку та заміна фото у паперовому паспорті. Ця валізка представляє собі захищений кейс, в якому знаходиться обладнання для зв'язку, для того, щоб можна було приєднатися до інтернет-мережі для передачі даних. Мобільний пристрій, це може бути планшет або ноутбук, та також принтер для друкування документів. Ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожен НАЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх 65, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні 65-34 вже маємо, тобто 50% наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю. Теплі речі, гігієнічні набори та їжа. У Дніпровському міському центрі соцслужб від початку 2023-го потурбувалися вже про понад 1000 родин. Роздали і продуктові набори, які місто надала за Всесвітньо продовольчою програмою ООН. До нього входить 7,5 кілограм борошна, 7,5 кілограм рису та олія. Такі набори отримали родини, які перебувають у складних життєвих обставинах, які виховують дітей-сиріт або дітей без батьків. Опіки, прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та переселенці. Наразі категорію розширили. Цього року продукти можуть отримати ще й родини, які виховують дітей з інвалідністю. За допомогою прийшла і дніпрянка Карина. Жінка виховує 2 дітей. Її син, 4-річний Максим, має інвалідність.
Зараз дуже важко фінансово, я дуже благодарна за цю допомогу. Зараз нам, нашій сім'ї, велика підтримка, бо в мене родина 6 чоловік, треба всіх кормити. Дуже дякую за допомогу. Нам передали списки сімей, які виховують дітей з інвалідністю і дітей підгрупи А, це важкі діти. Тому для того, щоб підтримати ці сім'ї, ми надали змогу, у нас була змога надати таку підтримку саме цим родинам. Їх налічується вже понад 500 родин. Це родини, які виховують дітей з інвалідністю. Інвалідність вони оформили у 22-му році. Роздають допомогу і на базі «Співдія Хабу». Переселенці, в яких є маленькі діти, можуть отримати зимові речі, гігієнічні та продуктові набори. На початку лютого допомогу отримали 150 родин. За декілька днів планують роздати ще стільки ж. Завдяки нашим колегам з Данської ради у справах біженців є така змога видавати такі набори, які включають в себе теплі зимові речі, гігієну та продукти харчування. Це здійснюється за підтримки уряду Швейцарії та Великої Британії. І ми дуже раді, що такі міжнародні партнерства практикуються в Україні і у Дніпрі, і ми маємо змогу підтримувати такі сім'ї, особливо маленьких дітей. Співдія Хаб щодня формує продуктові гігієнічні набори, набори засобів побутової хімії і намагається задовольняти потреби якомога більшого кількості потребувачів. Датська рада з біженців надає засоби гігієни, дитяче харчування та одяг для діточок до 3 років. А загалом потребуючих понад 1500. А за цей місяць ми плануємо задовольнити потреби 450 родин, і наступного місяця, звичайно, що якщо буде така змога, будемо продовжувати, аби всі отримали необхідну допомогу. Вранці вівторка рятувальники Дніпропетровщини отримали повідомлення про пожежу. Неподалік селища Петропавлівка Синельниківського району горів легковик. На місці ДСНСники з'ясували, пожежа виникла внаслідок ДТП. Там зіштовхнулись 2 автівки – «Фольксваген» та «Шкода». Останній загорівся. 2 людей травмовані, їх передали медикам. За 10 хвилин вогонь загасили. І ще один автомобіль палав сьогодні. Близько 11-ї рятувальників Новомосковська викликали на вулицю Гетьманську. Прибувши на місце, надзвичайники встановили – зайнявся легковик «Опель», що був припаркований у дворі багатоповерхівки. Що стало причиною загоряння, не повідомляють. Вогонь пожежники приборкали за лічені хвилини. Загиблих та травмованих немає. Гроші зі смітника. Сортування побутових відходів не лише екологічно корисно, а й прибутково. Так вирішили мешканці одного з будинків у Дніпрі і організували станцію збору сміття. Те, що раніше потрапляло на звалище, тепер продають. Гроші невеликі, але вони теж не зайві. Як тільки-но починали, однодумців було небагато, розповідає голова ОСББ. Активно долучилися всього 2 під'їзди. Але потім бляшанки та пляшки стали нести навіть з сусідніх будинків. Стартували з малого. У під'їзді встановили ящики для макулатури, пластику та металу. Зараз мають справжню сортувальну станцію. Навіть є окремий бокс для баночок на окопні свічки. А ще й прес змайстрували, аби ущільнювати тару. Все робили своїми силами. Витрати на сировину окупили за 2 місяці. Ми, перших, це екологічно. Во-вторых, от стоять ззаді мусорні баки. Выбрасывая мусор туда, ты за это платишь деньги. То есть как бы выкинул, ты еще выкинул свои деньги. Здесь же наоборот ситуация. Ты приносишь и получаешь за это деньги. То есть как бы деньги, пусть война началась, цены упали, конечно, сильно в 2 раза. Нестабильные, но тем не менее какие-то деньги для подъезда, для благоустройства придомовой. То есть елки, туйки, березки, то есть этих денег хватает. Сортувальні станції – це один із прикладів додаткового фінансування будинку. Основне надходження коштів до ОСББ – це внески співвласників. Але є такі об'єднання, які отримують гроші завдяки різним ініціативам.
Дана ініціатива, вона зараз тільки зароджується, особливо питання екологічності в нашому місті стоїть доволі гостро. І починається все кожно з конкретного співвласника, який не просто викидає там побутові відходи, а їх органічно використовує і отримує користь, просто бачачи там нову озеленену прибудинкову ділянку. Золоту писанку розкупили за кілька днів. Королівський канадський монетний двір випустив золоту монету в вигляді української писанки. На аверсі – профіль королеви Єлизавети II, на реверсі – соняшник, квітковий герб українців. Номінал золотої писанки – 250 канадських доларів, але її викупна ціна сягала 7 тисяч. Тираж – 275 екземплярів. Їх продали за кілька днів, а прибутки передали на допомогу українцям, які постраждали від російської агресії. Один з двох дизайнерів золотої монети писанки – канадець українського походження. Зазначимо, це щонайменше восьма монета в формі писанки в колекції Королівського канадського монетного двору. День Святого Валентина по-вірменськи. У Дніпрі відзначили романтичне свято Трендес. Трендес – вірменський день усіх закоханих. Щорічно цього дня благословляють молодят та юні пари. До гулянь долучилися і вірменська молодь Дніпропетровщини. Стрибали через багаття, водили хороводи та смакували національні ласощі. А ще влаштували благодійний ярмарок. Частували солодощами, продавали особливі листівки, збирали гроші на ЗСУ. І хоч цьогоріч від гучних гулянь довелося відмовитися, жодні не згоди не спинили свято кохання. На вірменському дні Святого Валентина побувала наша Ніколь Савченко. Її ж з національністю вірмен. Анастасія – українка. Закохані вже півтора року. Трендес разом святкують вперше. Відзначати свято запропонувала саме Анастасія. Я тут вперше, ось тому дійсно мені було цікаво і для нього було незвично, що саме я запропонувала. Також ми взяли його сестру. І от сьогодні ми тут трималися за руки, коли пригали, стрибали через вогнище. Ми прочитали, що якщо держатися за руки, то сім'я в будущому буде крепка, діти будуть здорові, тому ми об этом задумалися і крепко-крепко держали за руки. Трендес відзначають 13 лютого. Вірменське свято нагадує суміш Дня Святого Валентина, Івана Купала та Масляної. Стрибки через багаття – одна з головних традицій свята. Обряд символізує єдність хлопця та дівчини перед життєвими викликами та труднощами. До розваги доєдналися всі охочі. Діти й дорослі стрибали через багаття, водили навколо нього хороводи. Трендес – радісне свято. Не обходиться без веселих національних співів і танців. Та цьогоріч від гучних гулянь все ж таки відмовилися. Запальні святкування не на часі, говорять учасники. Замість торжества з розмахом – маленьке свято для малечі та закоханих. Не дивлячись на ситуацію, яка є в країні, тобто війна, і важка ситуація зараз в Вірменії, в Арцахі. Ми сьогодні трошки обмежили наше святкування, тобто ми сьогодні святкуємо без музики. Але все ж таки ми вирішили, що зібратися та якось розважити молодь дітей в цій важкі ситуації часи нам дуже потрібно. На святкуванні вірменська молодь влаштувала благодійний ярмарок. Гостей пригощали солодощами, частували традиційними смаколиками, продавали вірменські сувеніри. Всі зібрані кошти з ярмарку підуть на потреби наших захисників та переселенців. У нас представлені листівки від нашого вірменського художника Армана Лахвердяна. Це його картини, можна подивитися, ще є такі. Також у нас є магніти, привезені з Вірменії. У нас є пахлава, гата, яка якраз вже і трішки залишилася. Також є Наполеон, це сир Сулугуні, лаваш, який робить мама одного з наших активістів. А мама Карена допомагала готувати пахлаву. Вона не пропускає жодного ярмарку у громаді, як і сам Карен. Він уже 13 років поспіль бере участь у всіх заходах вірменської молоді у Дніпрі. Говорить, Трендес для нього – одне з найулюбленіших національних свят. Сьогодні про любов, про кохання, про молоді пари, про пари, які тільки створилися, вони обов'язково повинні
сьогодні прийняти участь в заході, обов'язково сходити до священника, отримати благословення. І взагалі для всіх закоханих свято Терендес – це дуже важливе свято в житті. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І сьогодні у День всіх закоханих маємо для вас історію освідчення. І що нам дуже приємно, до сценарію пропозиції був причетний і телеканал «Відкритий». Тож, війна коханню не завада, і любов завжди перемагає. Так подумав 19-річний Руслан і вирішив зізнатись у почуттях своїй дівчині. Вони обоє нацгвардійці. Їх об'єднали і служба, і почуття. Зі своєю другою половинкою хлопець познайомився ще 2 роки тому і закохався з першого погляду. А півроку тому остаточно вирішив, з Юлією він хоче прожити все життя. І почав планувати цей день, аби все було мов у казці. І на даху, просто неба, під захід сонця чекав її. Чи відповіла дівчина довгоочікуване, так розкаже наша Ольга Величко. Він чекає на неї під вечірніми променями сонця. Хвилювання є, велике хвилювання, звісно. Це Роман. Йому 19 і сьогодні для нього найважливіший день у житті. Це для мене вперше таке, я надіюсь, і останнє. Дуже кохаю цю людину. Від хвилювання в нього відбирає мову у тремтячих руках, шикарний букет. Вона любить білий колір, і троянди також її улюблені квіти. Хвилюється і хлопець, і його друзі. Руслан – це та людина, яка ніколи не потелефонує, навіть з днем народження він вітав через Юлю. А тут телефонує сам, каже, Оля, я хвилююся, Оля, що мені робити? А як обручка? Їй точно сподобається обручка? Як ти думаєш? Тому, я думаю, вона відповість так. Боже, я ж плачу. Бачите, як я рада за подругу. Юля – це та, заради кого це все. Аби заманити дівчину і не проговоритись, Руслан вигадав цілу спецоперацію. За легендою, Юля має прийти на інтерв'ю, бо вона військова психологиня. За легендою, зараз на роботі, у нас іде перевірка особистого складу. До їх зустрічі лічені хвилини. Юля вже на підході. Аби і натяку на зізнання не було, Руслан ховається. Ми ж починаємо псевдоінтерв'ю. Хвилина, і з'являється він. І ось момент, на який чекають всі. Юля, з першого дня нашого знайомства твої очі та твоя посмішка так глибоко засіли мені в душу. І кожен той день, проведений з тобою разом, давав розуміти, що ти саме та дівчина, з якою я хочу провести все своє життя. Я дуже сильно тебе кохаю. Ти вийдеш за мене. Гості не стримують емоцій. Тепер на її пальці символ їх кохання. Свої почуття закохані скріплюють поцілунком. Ура, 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 ура! І доки наречена ще не оговталась від сюрпризу, своїми емоціями ділиться наречений. Що там я стояв, хвилювався, що зараз я дуже хвилююсь. Вона хоч і сказала так, але все одно переповнюють емоції. Я дуже довго цього чекав. Я отримав відповідь ту, яку хотів. Я дуже щасливий. Далі плани можемо вже про них говорити? Коли буде весілля? Це вже ближе до літа буде, я скажу так, коли потеплішає. Цю щасливу мить не зіпсувала ані повітряна тривога, ані мороз та пронизливий вітер. Любові, миру та перемоги бажають нареченим Ольга Величко, Сергій Язовських, Юрій Смірнов та вся команда телеканалу «Відкритий». А що значить кохання у житті дніпрян? З цим питанням ми вийшли на вулиці міста. Відповіді від народних експертів дивіться після випуску новин. Кохання в серці та коханих поруч бажаємо ми вам. І не забувайте, ми – мужня країна, Україна.